Що там у тебе? Чи довго ще? Дід, я стараюсь. Старайся швидше. Час до нашого чарівного новорічного чату спливе за лічені секунди. Секунди. А я ж давно попереджав, необхідно міняти наше дзеркало. Вже шоста модель вийшла у світ. А ми все ще з третєго втузимося. Пасемо задніх на теренах нових технологій. А що як нові технології тут ні до чого? Може ти погано вчився? Ану, нагадай на мені, яка в тебе була оцінка з новорічних чудес? А до чого тут оцінка? У нас то ураган, то мороз, чи ожеледиться, то сніг. А ти говориш оцінка. А оцінка у мене хороша була. Четвірка з мінусом. От, отож. Ну що там у тебе? Ай, готово, дід. А ти кажеш оцінка. Оп. А? Молодець. Ну от. Так хто у нас зараз у чаті? Вітаю, моя юна принцесо. Я дуже радий тебе бачити. Як ти виросла за цей рік. Подорослішала. А от скажи, чи багато у тебе нових друзів з'явилося цього року? А от цікаво, чого ти ще навчилася за цей час? А от цікаво, як ти проводила свій вільний час? Поводилася добре? Знаю. Ти трошки бешкетувала, але в моєму чарівному дзеркалі все видно. А втім, трошки до уваги не береться, чи не так? А трошки не рахується. А скажи, ти допомагаєш своїм батькам? Молодець. А тепер скажи мені по секрету. Про що ти мрієш? Ой, пробач мені, будь ласка. Який же я неуважний дідуган. Так, ти ж не дістала мені листа. Так, звісно, я його читав. І добре пам'ятаю. Я ще тоді подумав, яка розумна та вихована дівчинка. Ти молодець. Ти заслужила свій новорічний подарунок. Хоча я мав докласти неабияких зусиль, аби його знайти. Але ось він тут. Поки що у мене. Але вже за хвилинку чарівні світлячки принесуть його до твоєї домівки. А вже де саме його шукати, підкажуть тобі твої батьки. Ну, швидше, за подарунком. А ми з домовиками вітаємо тебе, принцесо, з Новим роком та Різдвом. Не хворій, слухайся старших. Даруй радість батькам і швиденько за подарунком. З Новим роком!